На календарі 26 листопада, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 8 хвилин, захід о 16 годині 9 хвилин. Місяць у Близнюках, де 16-та місячна доба. За народним календарем 26 листопада вшановується пам'ять святителя Івана Златоустого, архієпископа Константинопольського. З минулих часів відомо, що на Златоуста все поле порожнє. У цей час всяка зяб зупиняється в рості, тобто земля зануриться у сон до весни. У давнину казали, зазиває зима на Івана Златоустого свою свиту, хурделицям і заметілям дає наказ відлиги вгамувати. Іній на деревах у цей день вказував на те, що можна чекати гарного врожаю. А ось якою буде погода 26 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 26 листопада 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, уночі очікується дрібний дощ, вранці без опадів, у день знову піде дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Вітер північно-східний 4,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 85%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 3, а в день плюс 7. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 1, плюс 3, а в день плюс 5, плюс 8. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Дуже насичений день, значну частину якого ви проведете в русі. Можливість посидіти спокійно і перевести дух представиться лише ближче до вечора. Можливі невеликі розбіжності з керівництвом, приємні розмови з колегами. І те, і інше не завадить вам вчасно довести до кінця розпочаті справи та й настрою не зіпсує. Тілець. Приймайте важливі рішення самостійно і також вибирайте шлях до мети. Ваша інтуїція гостра і підкаже, що робити. А ось поради, навіть дані з найкращих спонукань, можуть виявитися шкідливими. У цей день не варто укладати великих угод, ризикувати значними сумами. Близнюки. Сприятливий день для будь-яких занять, що вимагають фантазії і творчого підходу. Якщо ви не запланували нічого подібного, не засмучуйтесь. Навіть у рутинні справи можна знайти щось незвичайне. Рак. Не всі ваші вчинки можна назвати обдуманими і зваженими, але серйозних помилок ви не здійснюєте, а дрібні промахи сходять вам з рук. Варто проявити обережність у спілкуванні з колегами. Сьогодні вас частіше, ніж зазвичай, розуміють неправильно. Варто утриматись від двозначних жартів і іронічних висловлювань. Лев. Чудовий день для нових починань. Ви сповнені оптимізму і впевненості у своїх силах. Нітрохи не боїтесь труднощів. Правильно оцінюєте свої можливості і знаходите союзників, які заслуговують довіри. Дуже добре день підходить для поширення інформації, обміну досвідом, а також різноманітних ділових контактів поза звичної робочої обстановки. Діва. Дуже сприятливий день для спілкування з представниками протилежної статі. Ви ухитряєтесь кокетувати і фліртувати навіть там, де обставини, здавалося б, абсолютно немає. Можливий початок службового роману, який буде тривати довго і принесе багато радості. День підходить для покупок, у тому числі незапланованих. Терези. У цей день вдасться вирішити багато проблем, і дуже корисною виявиться ваша чарівність. Якщо ви до того ж приділите особливу увагу зовнішньому вигляду, то будете абсолютно чарівні і завоюєте симпатію людини, яка давно вам не байдужа. Скорпіон. На початку дня може бути важкувато, вам властива неуважність і ви частіше зазвичай забуваєте і випускаєте з поля зору дрібниці. Але вплив цієї тенденції триватиме лише кілька годин, а потім до вас повернеться звична зосередженість, здатність швидко відокремлювати головне від другорядного і приймати правильні рішення. Стрілець. Якби в цей день вручали премію за найоригінальнішу ідею, ви б мали б усі шанси стати її володарем. Вдасться знайти незвичайне рішення давно знайомих проблем, поглянути на ситуацію в цілому з нової точки зору. До всього, чим ви займаєтеся, ви підходите творчо. Козиріг. Відповідний день для будь-яких незвичайних справ. Головне, щоб вони були для вас по-справжньому цікаві, а друзі готові допомогти, підтримати, а потім розділити радість перемоги. Дуже добре проходять публічні виступи. Ви моментально завойовуєте розташування слухачів, легко знаходите союзників.
Водолій. Відповідний день для самостійної роботи, участь в незалежних творчих проєктах, а також громадської та політичної діяльності. Ваша зовнішність сьогодні абсолютно чарівна. Саме завдяки їй ви знаходите нових союзників, однодумців і навіть шанувальників. Можливий початок романтичних відносин. Риби. Сприятливий день для ділових зустрічей, романтичних побачень, спілкування з друзями та родичами. Чим більше симпатичних людей вас оточує, тим краще ви себе почуваєте. Залишившись наодинці з собою, риби швидко починають нудьгувати, а трохи пізніше переходять до похмурих думок. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!